Громадська рада Дніпра на загальних зборах обрала 14 нових членів. Серед них Геннадій Корбан, Марія Пінчук і Станіслав Жолодів. Кандидати подавали документи на кооптацію протягом півроку. Остаточно затвердити їх у складі органу мають депутати на наступній сесії 19 лютого. Окрім того, на зборах підтримали пропозицію розширити повноваження громадської ради, наприклад, аби вона мала право на 5-денний термін, щоб звернутися до міського голови щодо ветування певного рішення міської ради. Представники громадської ради проголосували за необмежений строк повноважень ради. Це значне переформатування громадської ради, і це правда, що громадська рада в прошлому форматі, вона не дуже добре працювала, і вона не дуже багато чого зробила. І це є питання в тому, в чому полягає мета для громадської ради. На мой погляд, це мета в тому, щоб ставити цілі, щоб було куди рухатися місту. Не як це робити, не бути лобіюванням тих чи інших програм, а щоб це було стратегічне бачення.